Вилучити або замінити твори російських і білоруських авторів на твори зарубіжних у шкільній програмі. Таке рішення ухвалила робоча група Міністерства освіти в середині червня. Оновити зміст навчальних програм пропонують з 6 по 11 клас включно. Рішення ухвалили, зокрема, через повномасштабне вторгнення Росії, психологічні і фізіологічні травми дітей, а ще задля підтримання і розвитку культурних зв'язків України з іншими країнами. Олена Аброскіна працює вчителькою зарубіжної літератури в Кропивницькій школі номер 25. Викладає зарубіжну літературу з 5 по 11 класи. В розрізі зарубіжної літератури достатньо давно, більше ніж уже 10-12 років, російська література, твори російських письменників – це не більше 10%. Ось, наприклад, 5 клас зараз «Зануш» – це програма Ольги Ніколенка. Називається ця програма, модельна програма «Школа радості». Там зовсім немає російських творів. Зовсім. Вона зорієнтована на європейське бачення. Каже, у 6 класі 2 години на тиждень вивчають оповідання російського письменника Антона Чехова. Це «Хамелеон» і це «Товстий тонкий». Так що 7 клас у нас іде 1 година на поезію і виділяється 4 години на твір Олександра Гріна «Пурпурові вітри». 9 клас – це Пушкін Євгеній Онегін. На початку навчального року я завжди спілкуюся з дітьми. Перший урок я їм пропоную твори, і ми разом обираємо, що б ми хотіли. Я вам скажу, що тенденція йде до вибору європейських творів. Вважає, твори російських письменників потрібно вилучити зі шкільної програми. Каже, замінити їх є чим. Це Ніл Гейман. Це прекрасна польська письменниця Барбара Космовська, яка пише про сучасних підлітків. Це у нас з вами і прекрасні твори Рольда Дала. Чарлі – шоколадна фабрика, чому б не взяти, не почитати. Це у нас з вами Гаррі Поттер. Це Володар Кілець. Вчителька зарубіжної літератури 6-ї школи Ірина Профатило проти обмеження творів російських авторів. Зокрема, хоче лишити роман Федора Достоєвського «Злочин і кара». Певні твори, які будуть у нас в програмі, їх можна інтерпретувати по-сучасному. Бо, як правило, класика – це, вона настільки глибока, що вона не може бути неактуальною. Саме на уроках літератури ми розвиваємо дитину. Література, вона заглиблює, ти копаєшся, ти якісь висновки свої робиш, ти потім проєктуєш це на своє особисте життя. Це порівняльна таблиця змісту навчальної програми 2017 року і орієнтовний зміст цього року, яку розробила робоча група Міністерства освіти. До прикладу, в 10 класі 5 років тому школярі вивчали вірші російських поетів Афанасія Фета і Федора Тютчева. У програмі цього року їх твори пропонують замінити, натомість вивчати німецького письменника Ернста Гофмана і американського поета Волта Вітмана з приміткою «Воєнна агресія Росії. Розвантаження програми». Зі списків додаткового читання серед інших пропонують виключити твори Федора Достоєвського, Льва Толстого, Івана Тургенєва, Антона Чехова, Михайла Булгакова і Марини Цвітаєвої. Сьогодні будь-яка згадка про російське, про російську мову, про твори російських письменників є досить дратівливими для українського суспільства, тому вже в квітні місяці були створені декілька робочих груп з професійних письменників, всі, які сьогодні якраз оцінюють і наповненість програми, і присутність певних і творів російських видавців. Які твори зі шкільного курсу зарубіжної літератури замінять на нові, буде відомо після затвердження програми. Анна Добрань, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.